Телеведуча Жанна Бадоєва, яка нещодавно вдруге вийшла заміж, розповіла, чому її навчило сімейне життя і через що розпався її перший шлюб. Ми з Аланом знайомі 12 років і починали з того, що були друзями. Училися в одній групі, працювали разом, компанія в нас була одна. Нас об'єднала вражаюча спорідненість душ, а потім ця дружба дивним чином переросла у стосунки, пристрасть, кохання. І ми одружилися, згадала вона. Але шлюб не може існувати, якщо кохання згасло. Ми пройшли довгий шлях з Аланом, щоб прийняти рішення про розлучення. Реанімувати стосунки слід тоді, коли є бажання щось змінити. Ми намагалися зрозуміти і щось вирішити, але тільки віддалялися один від одного. Це тривало протягом 1,5-2 років. Але тепер я точно знаю схему, яка мені потрібна у стосунках з коханим чоловіком. Щоб я прокидалася і готувала комусь сніданок, поверталася додому і мене хтось чекав, заявила Жанна.